Фінансову підтримку від держави нині отримують майже 2,5 мільйони внутрішніх переселенців. На це щомісяця з бюджету йде майже 6 мільярдів гривень. Це, приміром, дані за жовтень. Допомагають активно та систематично і міжнародні організації. Зараз триває прийом заявок на фінансову допомогу від Червоного Хреста. Скільки дають і хто може подаватися? А ще які зміни в листопаді відбулися в оформленні державної допомоги для ВПО? Про все це дивіться далі. В Івано-Франківському офісі Червоного Хреста наплив відвідувачів. Пишуть заявки на отримання грошової допомоги. Подає документи і Марина з Луганщини. На Прикарпатті живе вже півтора року. Марина розповідає, вона одинока мама, виховує двох синів. Із доходів у неї лише державні виплати ВПО і допомога на дітей. Я з цих коштів плачу за житло, за оренду, за комунальні послуги. А соціальна допомога, яка приходить, то тих коштів вистачає тільки на харчування. На речі, так, майже ні. Стараюсь по гуманітарним допомогам брати речі на дітей. Молодшому сину 3 роки. Він часто хворіє, розповідає Марина. Відтак можливості влаштуватися на роботу немає. Тому звертається часто за допомогою до різних міжнародних організацій. Я слідкую в телеграм-каналах, в фейсбуках, ну, всіх соцмережах за організаціями. І якщо вони виставляють форму для реєстрації, то я реєструюся. Неабияк сподівається отримати цю фінансову допомогу і Світлана з Харківщини. Яка там допомога фінансова, я не знаю, але мені зараз все рівно, що як, ну, хоч би якусь підтримку просто. Ну, таке зараз становище дуже таке нелегке. На Прикарпатті жінка з донькою з березня минулого року. Світлана теж одинока мама. Влаштувалась тут на роботу кондитером на хлібокомбінаті. Розповідає, спершу жили в школі, потім в гуртожитку. Нині винаймають однокімнатну квартиру. Це по, ну, по 5 і більше людей в одній кімнаті, і це дуже важко морально. І ми вже вирішили якось викручуватись, хоч трошечки самостійно пожити вдвох, щоб вже без сторонніх людей, але оказалось настільки матеріально тяжко. Світлана розповідає свою бухгалтерію. 8 тисяч зарплати, ще 5 – виплати ВПО на двох із донькою. З цього 7 тисяч платять за житло, решта – на продукти. Аби зібрати дочку на навчання, мусила позичати. Вона студентка і потребує, виходить, ну, перший курс, і приходилось купувати нове взуття. У мене було кілька днів, взагалі не було мобільних телефонів, у них не було, бо прийшлось закласти в ломбар, щоб якісь гроші отримати. Ну, те, щоб і кросівки купити. У Червоному Хресті розповідають, допомогу переселенцям надають від початку війни. Спершу це були ваучери для придбання продуктів у великих супермаркетах. Згодом організація провела серед ВПО анкетування і з'ясувала, що найбільш гостро зараз стоїть проблема із оплатою житла. Тож перейшли на грошовий варіант. У нас є зараз 2 програми. За підтримки швейцарського Червоного Хреста ми вже реалізуємо таку другу масштабну програму грошової саме виплати. Перша програма – це і цільова допомога, підготовка до зимового сезону. Люди за ці гроші можуть ще купити так само зимовий одяг, оплатити комунальні послуги, оплатити так само, наприклад, ту ж оренду житла. Допомога разова становить 3200 гривень на господарство. Друга програма багатоцільова. Жодних обмежень, на що витрачати кошти, немає. Сума теж 3200, але розрахована вона на 3 місяці. Категорії, якими ми надаємо допомогу, це є інваліди першої і другої групи, сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю, і так само батьки або матері, що самостійно виховують дитину. Подаватися можна на 2 одночасно. Реєстрація триває не лише у Франківську, але й у всіх районних центрах. Програма стартувала 2 тижні тому і триватиме до 17 листопада. Станом на сьогоднішній день у безпосередньо Івано-Франківську на програму підготовка до зимового сезону зареєстровано 124 особи, а на багатоцільову допомогу зареєстровано 98 осіб. Нині допомога від міжнародних організацій, яких самих значно поменшило. Звузився і перелік осіб, які можуть на них претендувати. Відбулися зміни і в оформленні державної допомоги для переселенців. Змінилася форма заяви та
умови подачі документів. Тобто зараз допомога призначається на сім'ю. Тобто до складу сім'ї включається чоловік, дружина, неповнолітні діти або непрацездатні батьки, які включені до реєстру внутрішньопереміщених осіб. І подається така заява представником від сім'ї. А раніше кожна особа зверталася особисто. Ці нововведення набули чинності з 1 листопада, а з 1 серпня змінилися умови виплат. Їх тепер отримують не всі ВПО. Зараз допомога не призначається, якщо особа здійснила покупку понад 100 тисяч гривень або має в володінь власності транспортний засіб з часу реєстрації, якого не пройшло 5 років, або якщо сума коштів банку теж понад 100 тисяч гривень, чи якщо особа перебувала за кордоном понад 30 днів перед датою звернення або сумарно 60 календарних днів за півроку. Зменшили і перелік територій, жителі яких можуть претендувати на статус ВПО. Серед них лише ті населені пункти, де ведуться активні бойові дії або вони під окупацією. А ще з 1 листопада допомога для ВПО призначають лише на півроку. Якщо особа перебуває в даному населеному пункті, в неї не змінилися умови, по яких призначається допомога на проживання, вона може знову звертатися з оформленням такої допомоги. Щодо розміру допомоги, то вона від початку війни залишилася незмінною. Щомісяця 2 тисячі гривень на дорослого і 3 для дітей та людей з інвалідністю. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.